Національне свято з вишуканою музикою. На честь Дня Республіки, який сьогодні відзначає Азербайджан, в Національній філармонії України дали святковий концерт. 103 роки тому були закладені підвалини демократичної держави, пояснює лідер діаспори азербайджанців Хікмет Джавадов. І хай до більшовицької навали республіка проіснувала менше 2 років, ті здобутки шанує і сучасний Азербайджан. В 91-м году, то, что отмечено сегодняшний день у нас в Конституции, объявлено было, что сегодняшняя Азербайджанская республика является преемником той республики. То есть мы сейчас отмечаем 103-й год создания Азербайджанской республики. Во всем мире азербайджанская диаспора отмечает этот день с гордостью, с радостью. Естественно, и в Киеве, вы знаете, в Украине очень большая азербайджанская диаспора. Підприємці, дипломати, українські політики та керівництво меджлісу кримсько-татарського народу займають місця в колоні залі філармонії. Попереду 2 години класичної музики у виконанні ансамблю «Київська камерата». Диригент – народний артист Азербайджану Ялчин Адигізалов. Він представляє третє покоління славетної музичної династії Адигізалових. Крім творів американських та європейських композиторів, Ялчин Адигізалов знайомить публіку з творчим доробком свого батька Васіфа та інших азербайджанських корифеїв. Солідарність не лише в залі та на сцені, а й у щоденній боротьбі за свободу та незалежність. Азербайджану вдалося повернути частину своїх земель. Цього ж прагнуть українці та кримські татари, наголошує голова меджлісу Рефат Чубаров. У незалежної України завжди з Азербайджаном були добрі дуже стосунки. І по всіх параметрах ми дуже порозуміємося один одного. Можливо, цьому сприяє і біда, яка є в нашій і країні зараз, і яка довгі роки була і поки що зберігається в Азербайджані. Ми завжди підтримуємо і підтримували всі ці роки територіальну цілісність Азербайджану, і те ж саме зараз робить Азербайджан щодо України. Серед запрошених гостей і мер Києва Віталій Кличко. Захоплюється азербайджанською столицею Баку та бажає процвітання нашим народам. И чтобы у вас все получалось. Мы очень ценим, очень большая азербайджанская диаспора живет в Украине. Мы знаем очень много инвестиций, которые проходят в Украину. Очень ценим, развиваем наши добрые соседские отношения. А в этот день хочу поздравить еще раз всех с таким большим национальным праздником. Всех в Азербайджане очень ценим и укрепляем наши добрые отношения. Азербайджанська громада в Україні налічує близько 150 тисяч людей. А після столичної філармонії святкові концерти дружби приймуть Дніпро та Харків. Владислав Стужук, Іслям Пінка, Заман, АТР.